Так, монолітна залізобетонна конструкція. Яка, на вашу думку, краще покриття стін для житлових приміщень? А тут у вас буде вибір не дуже великий, тому що Микола, скоріш за все, вам запропонують гіпсову штукатурку. Ну, чому? По-перше, з нею легко працювати. Вона зараз дуже доступна. Вона дуже гарна для машини і для рук. Вона не роз'їдає шкіру у людини, тому ну, вона кисла середа, і шкіра кисла середа, то вони один одному ніяк не заважають. Но є ще один момент. Зазвичай залізобетонна конструкція, вона гладка. Тобто, якщо ви використовуєте сучасну опалубку, то поверхня дуже гладка. А у гіпсової штукатурки дуже гарна ад'єзія, тому що це повітряне в'яжуче, вона гарно приліпає, гарно тримається. Тому, скажімо так, що 99% будівників вам запропонують все ж таки гіпсову штукатурку.